А що ми насправді знаємо про Сінгапур? Що це країна-карлик десь у Південно-Східній Азії? А якщо я скажу, що попри свої розміри це держава, яку частіше за інших називають найчистіша, найбезпечніша, найтехнологічніша і найдорожча. Місто-країна, де за жуйку можуть оштрафувати, а за бездоганність тільки аплодувати. Але чи справді воно таке? Чи правда всі ці най? І головне, чи виживе тут звичайний мандрівник, як я, який приїхав просто, щоб побачити Сінгапур, як є. Я проведу тут 3 повні дні і покажу вам всі реальні витрати в найдорожчій країні світу. А почнемо ми з найголовнішого – як потрапити в це місто. Але коротко і по суті, бо попереду ще купа цікавого. Отже, для українців сюди потрібна віза. Якщо ви плануєте короткий візит, є один лайфхак – транзитний в'їзд. Суть така. Якщо ви, як і я, подорожуєте з Малайзії і вилітаєте з Сінгапуру в третю країну, наприклад Таїланд, ви маєте право на 96 годин перебування без візи. Важливо, схема Малайзія-Сінгапур-Малайзія не працює. Обов'язковий виліт в третю країну. Зверніть увагу, саме виліт, не виїзд. Також за 3 дні до прильоту треба заповнити Singapore Arrival Card. І щоб мати інтернет, рекомендую бронювати сім-картку наперед. Я зробив це через сервіс Klook. І це, до речі, були мої перші витрати в Сінгапурі. 5 євро 39 центів за 100 гігабайт інтернету. Ну а тепер можемо починати огляд найкращого аеропорту світу. І перше, що я побачив, зверніть увагу, знову буде най. Це найбільший критий водопад у світі. Ну це прям крутяк, це треба бачити на власні очі. Знаєте, я зараз знаходжуся в найкращому аеропорту світу. І тут знаходиться найбільший критий водоспад. Тобто, ну я не знаю, чи можна це передати, ти коли перший раз це бачиш, в мене чомусь пішли мурашки, я не знаю. Просто поглянь довкола, стільки зелені навколо, типу прям такі як ліса вистроєні і... Блін, воно справляє круте враження. Чесно, це треба побачити на власні очі. Тобто, єдиний мінус тому всьому, що я ще досі мушу ходити сумкою. Так, до речі, це знаходиться вже поза, цей водоспад Vortex знаходиться в терміналі номер 1. Відповідно, ви його зможете побачити після того, як забираєте свій багаж, пройшли паспортний контроль. Тобто, щоб його побачити, ви коли прилітаєте, отримали багаж, і тоді можна сюди прийти в термінал 1. Ну, блін, це круто! До речі, цей водоспад не просто інстаграмна інсталяція. Його спроектували так, щоб живився дощовою водою, яка стікає з даху. А сам Vortex – частина системи клімат-контролю всередині джівел. Він охолоджує простір навколо, працюючи як природній охолоджувач через випаровування і циркуляцію повітря. У цьому місті навіть естетика – частина інженерії. Правда, людей тут трохи багато, але все одно, ну, типу, немає значення. Це треба побачити, це треба відчути. Це дійсно прикольно. Коротше, причому це безкоштовно. Ти приходиш, це все знаходиться от в аеропорті Чангі, термінал 1. А ще тут ціла куча всяких отаких рослин довкола насаджених. Прям, блін, це прям реально. Ти дихаєш, таке враження. Добре, лісом трохи з парфумами, але, блін, тут так крута атмосфера. Я не очікував, що це може справити, ну, на мене таке враження. Друге, що варто зробити і є безкоштовним в аеропорті Чангу в Сінгапурі, це прогулятися по ось цьому лісу, який є на різних поверхах довкола ось цього вортексу водоспаду, що є зараз позаду мене. Тому що ти прогулюєшся фактично в прямому понятті по лісу. Якщо у вас є можливість і час, зробіть це. Ви не пошкодуєте. Ви можете зняти класні ракурси, класні фотографії з цього крутого водопаду. І, знаєте, це є специфічний, цікавий, крутий досвід. У якийсь момент твоя уява трохи ламається, коли ти бачиш таку футуристичну картинку. Потяг проїжджає просто крізь тропічний ліс і повз водоспад. І це не парк розваг, це звичайний маршрут між терміналами.
Ну і знаєте, якщо прям вам взагалі хочеться якихось додаткових розваг в аеропорту і вам це цікаво, ви можете піднятися на самий верхній левел. Тут є такий канопі парк, тут вже розваги не є безкоштовні. Тут ви можете сходити по скляному містку над цим аеропортом, над цими лісами. Ви можете сходити на таких батутах, на канатах, полазити, але це швидше, мабуть, цікаво дітям. Також є дзеркальні кімнати. І якби давайте будемо говорити, будемо чесні один з одним. Тобто ми, коли приїжджаємо в аеропорт, в першу чергу, що ми хочемо зробити? Забрати свій багаж і поїхати в свій готель. Саме це я вирішив і зробити. Але перед тим ще кілька слів. Якщо когось зацікавить цей канопі парк, то найвигідніше брати бандл на розваги. Коштує це 39 сінгапурських доларів. Ну і загалом, це реально найкращий аеропорт, в якому я бував. Про нього можна було б знімати окремий відеоролик, але часу тут треба було потратити теж дуже багато. А в мене, як ви вже знаєте, Сінгапур на 3 дні, тому я вирушив у місто. Щоб дістатись до центру, треба дійти до терміналу 3. Звідти їде монорейка, а далі одна пересадка на метро. Щодо оплати, то тут це просто. Приклав картку на вході, приклав на виході і все. А добирався я до Чайнатаун. Саме тут я забронював готель. Такий номер, як ви бачите зараз, обійшовся мені трохи більше, ніж 150 євро за добу. Всього-навсього пару квадратних метрів. Ну і також є ванна, туалет. Але знову ж таки, ця кімната бралася за рахунок того, що тут є все близько. Точніше, я фактично в центрі, і звідси мені досить близько до всього дістатися. Ну і так як я поселився фактично в центрі Чайнатаун, то відповідно почнемо знайомитися з Сінгапуром, власне, з Чайнатаун. І перше, на що звертаєш увагу, це зовсім інша архітектура, а унікальність відчуття, що ти справді в Чайнатаун, додають ці малюнки на стінах. Їх тут багато, і кожен передає атмосферу району по-своєму. Ну і прогулюючися Чайнатаун, ти можеш прийти до найстарішого індуїстського храму Сінгапуру, який знаходиться прямо в центрі Чайнатаун. Ну а тепер трішки загальної інформації про сам храм. Його побудували ще в 1827 році індійські емігранти з півдня Індії. Його впізнаєш здалеку, завдяки яскравому шестиярусному гопураму, вежі з десятками кольорових фігур, божеств і міфічних істот. Щоб зайти всередину, потрібно розутися, а сам храм присвячений богині Маріаман, яка вважається покровителькою здоров'я та захисницею від хвороб. Це місце не лише для туристів, а й для місцевих, які приходять сюди на молитви, весілля та щорічні фестивалі вогнеходіння. До речі, цей храм не просто пам'ятка, а ще й національний монумент Сінгапуру. Ну а продовжуючи прогулянку цим районом, я вийшов прямо на місцевий ринок. Hello. Це такі прикольні традиційні ці костюми, гляди. Насправді. Я думаю, що це зараз продається досить активно. Я не знаю, чи це постійно продається, але зараз я тут... Thank you. Просто саме зараз відбувається, ці готуються до китайського Нового року, і відповідно саме зараз, мабуть, це досить популярно, його є дуже багато. Ну, не знаю, йдемо далі, йдемо гуляти, це поки що, мені все поки що дуже подобається. А знаєш, що саме головне? Ти можеш гуляти безкоштовно. В найдорожчому місці в світі це все безкоштовно. Можеш гуляти. Я от гуляю, і от що я бачу? Ціни на масаж в китайському кварталі. 60 минут, $60. Боді-масаж. В такий момент ти скучаєш за Таїландом, коли за 60 минут ти платиш 14-13 євро, десь якось так. Тобто, да, розумієте, наскільки Сінгапур по цінам цікавий. Я вже не говорю про те, що ти можеш прийти в магазин, купити водичку, пляшка Кока-Коли коштує в 7-Елевені 4,60 сінгапурських доларів. Пляшка Кока-Коли 4,60, серйозно? Ну і раз я вже згадав 7-Eleven, давайте я вам покажу, як виглядало моє перше знайомство з цінами в Сінгапурі. Це навіть не аеропорт Пекіна, тут лапша по 3,40. Що я щось дивився на рахунок. Так само на рахунок сендвічів, глянути. 3,90, 3,90, курина
грудка по 7 євро. Тобто 7-Eleven розглядати як мережу дешевого харчування, в принципі, мабуть, не варто. І в такі моменти, розумієш, взагалі, знаєте, дуже круто, що в Сінгапурі можна пити воду з-під крану, тому що пляшка води коштує більше $3, серйозно. Ось такі ціни в Сінгапурі, навіть в продуктових магазинах, і в тому числі 7-Eleven, який є досить популярний і дешевий в Таїланді, чи там в Малайзії, всюди в Азії. Так тут взагалі ціни абсолютно недемократичні. А тепер давайте повертатись на ринок. Ринок насправді цікавий і з унікальною архітектурою. Було кайфово просто побродити між рядами, заглянути на прилавки і, звісно, пошукати якийсь сувенір. А ще мені заборонили зараз знімати в сувенірному магазині. Чому? Я, в принципі, не знаю. Я не став спорити з людьми, що я там хочу знімати і так далі. Але взагалі Сінгапур – це країна такої часткової диктатури і великої кількості правил. Це дуже загалом безпечне місце, ціле місце напхате камерами всюди зі всіх сторін. Є камери, спостерігають. Тобто є так само, я так думаю, що і поліція працює дуже добре. Але так, щоб ви розуміли, на вулиці просто на вулиці, не відведених місцях для куріння, не можна просто так йти і запалити цигарку, не можна плювати, не можна жувати жувачку. Тобто Сінгапур трошки так обмежує своїх людей в цьому плані. Пам'ятаєте, я розказував про правила в Сінгапурі. Так от, я ще досі в Чайнатаун, в сувенірному магазині, і просто погляньте, тут є футболка, де є просто написано вартість штрафів за все, що тут не можна робити. Дивіться. Тож, використання дрону. Штраф $45 тисяч. Зрозуміло, да? Я дрон навіть і не буду запускати, навіть і не планував. Поживати жувачку, виплюнути $2000 штраф. Тобто їсти в метро пити $500. Не спустити унітаз $1000. Тобто унікальніша країна з обмеженнями і штрафами. Але водночас треба віддати належне, то що реально місто дуже і дуже чисте. Ну що ж, з ринком будемо завершувати. Єдине, що хочу додати, сувеніри тут виявилися не такими дорогими, як я думав спочатку. Деякі магніти взагалі були по $1. А ще, так як я потрапив сюди в період китайського Нового року, багато магазинчиків були завалені тематичними прикрасами. А ще мені здається, що я зараз попав в такий магазинчик, де є, знаєте, не на Різдво готуються, в Європі продають всякі гірлянди і так далі. Так само і тут і на китайський Новий рік ось всякі такі ліхтарики, світла, типу, в такому я місці ще не бував. Ну, а ми з вами, продовжуючи прогулянку по Чайнатаун, дійшли до ще одного храму. Це є Buddha Tooth Relic Temple. Насправді це є буддийський храм. Цікаво, в Чайнатаун є найстаріший індуїстичний храм, тепер буддийський храм. Ну, типа, капець, круто як. Але конкретно унікальність цього храму – те, що тут знаходиться зуб Будди. Вхід сюди безкоштовний. А от що одразу здивувало, що тут не треба знімати взуття, на відміну від всіх інших храмів, де я був до цього. Так як я вже згадував, цей храм, він зберігає зуб Будди. І взагалом це є святиня для буддистів усього світу. Тож, йдемо розглядати, як це виглядає, цей храм. Цікавий факт, якщо це є святиня всіх буддистів всього світу, ну, по крайній мірі, так чомусь вважається, то це єдиний буддистський храм, в якому я не роззувався. Сам храм багатоярусний і вражає деталізацією. Звичайно, знайомство з ним починається з першого поверху. Тут, у цій вишуканій залі, знаходиться майбутній Будда Майтрея. Згідно з віруваннями, він прийде у світ тоді, коли людство буде до цього готове. Я мушу признатись чесно, я був у великій кількості різних буддистських храмів вже, але саме цей храм в Сінгапурі, ну це прям, коротше, як це сказати, дорого по-сінгапурськи, от отак, буддистський храм дорого по-сінгапурськи. А ще на рахунок пожертв, знаєте, всі храми, вони, як правило, на пожертви. І от в сінгапурському буддистському храмі ці пожертви відбуваються трошки інакше. Щоб зробити пожертву тут, підходиш до терміналу. Все цивілізовано. Або електронна оплата, або готівка, але тільки через автомат. Таке в храмах я бачу уперше. Ніяких коробок з грошима посеред залу. Я хотів показати, як це працює, але щойно дістав камеру, одразу підійшли і сказали, знімати заборонено. Сінгапур – це країна заборон,
або точніше сказати, країна правил. Я хотів зняти, показати машини. Оці для от заді мене можна чітко бачити. І всі донати, в принципі, вони відбуваються через ось такі автомати. Тобто всюди в буддийських храмах ти кидаєш гроші на пожертву, а тут ти вносиш все в автомат. Ну ось такий підхід по-сінгапурськи до буддийських храмів. Потім я піднявся на дах храму, і на самому верху серед оази зелені схована справжня буддійська реліквія. Загалом це є молитовний барабан, на якому є написані різні мантри, і ходячи довкола нього, Ти ніби прокручуєш тисячі мантр за кожен оберт. Це така буддійська практика, простий рух, а сенс в ньому наче на цілий день молитви. Віряни моляться за мир, добробут і очищення карми. А що цікаво, тут це роблять не тільки монахи, навіть туристи, бо хочуть хоча б трохи відчути цю культуру зсередини. Що ще варто сказати стосовно цього храму, де я зараз знаходжусь, все-таки було місце, де було потрібно розвиватися. І, в принципі, це є це місце, де знаходиться сам зуб Будди, про якого я говорив. Щоб туди добратися, вам потрібно буде сісти на ліфт, в храмі є ліфт, або можете вийти пішки, тут вже цілком як ви виберете. І вам буде потрібно виїхати на 4-й поверх. На 4-му поверху цього храму є зуб Будди. Там люди також медитують. На жаль, там не можна знімати ні робити фотографії, то відповідно я не зміг це зробити. Проте мені вдалося відвідати і зняти музей світового буддизму, який розташований на 3-му поверсі. Темне підсвічене приміщення і сотні експонатів з усього буддійського світу, від Індії до Китаю. Дивлячись на них, мимоволі ловиш думку, скільки всього вони вже бачили. І навіть цей музей ще не все, чим мене здивував цей храм. Тут я побачив ще одне несподіване – електронне табло з інтерактивною картою поверхів. І це точно не те, чого очікуєш побачити в буддійському храмі. Ну а щоб повністю його оглянути, мені залишилося вийти і подивитися, що ж там на 2-му поверсі. Але, як завжди, щось пішло не за планом. Загалом я їхав на 2-й поверх з метою попасти на балкон, який є навколо цього, ну тобто над храмом, над 1-м поверхом. А я попав кудись тут взагалі, вон якась кухня, ще щось. Тут взагалі людей, туристів нема, може я десь... Хоча я приїхав на 2-й поверх. Так, там взагалі в нас монахи. Я куди попав? Я десь не туди, де треба, певно, зайшов. Бачите, тут якісь от смітники, їжа. Коротше, і туристів тут нема, як завжди, звісно. Я десь кудись заліз, там, де нікого нема. Ні з туристів, нічого. Як? Як мені попасти на поверх, де є балкон? Коротше, буду я звідси виходити і я не знаю. Я хочу знайти ті сходи. Бо я на 2-му поверсі, я не знаю, я думав... Ну, звичайно, ну, типу, сюди не можна заходити, я якимось чином туди попав, але ліфтом. Фух, коротше, йду я шукати далі. Ладно. Коротше, знайшов я, виявляється, це треба було спустити ще поверх нижче, я пішов пішки. Це, виходить, мабуть, 1-й поверх, бо нульовий, це, мабуть, саме 1-й поверх для нас первичний, це, мабуть, тут нульовий, граунд, я не знаю, мабуть. А це треба було піднятися. В общем, я ще хотів погуляти по ось цьому такому містку. О, а тут там монахи воскові, повний ріст, як живі. На перший погляд навіть не розумію, що це не живі люди. Це вшанування визначних постатей буддійського світу, які зробили великий внесок у розвиток храму та громади. Поруч старовинні артефакти, рідкісні реліквії і навіть державні відзнаки, які храм отримав за свою культурну та духовну роль у Сінгапурі. А ще є тут одна дуже цікава карта. Вона показує, як саме прийшов буддизм у Сінгапур. З Індії, Китаю, Шрі-Ланки, М'янми. І це ще раз підтверджує, наскільки Сінгапур – це справжнє перехрестя культур. Цей храм реально справив класне враження, змінив твоє бачення щодо буддистських храмів порівняно з тих, яких ти бачив там, наприклад, в Таїланді. І знаєте, будучи в Сінгапурі, відвідайте цей храм. Якщо вам дійсно подобається ця культура, якщо вам це цікаво, відвідайте його, ви не пожалієте. Ну що ж, з китайським кварталом ми розібрались. Як бачите, більшість головних пам'яток тут безкоштовні, тож можна рухатись далі.
А оскільки цей ролик про витрати і щоб я не показував вам кожну поїздку на метро, я одразу підсумую, скільки в мене пішло на громадський транспорт за ці дні. І одразу скажу ще одну річ. Їжу я тут показувати не буду, бо гастрономія в Сінгапурі – це взагалі окрема тема. І на мою думку, вона точно заслуговує на свій повноцінний випуск. Тож не забудь підписатись, щоб не пропустити. А от витрати на харчування я все одно залишу тут, щоб вам було зручно орієнтуватись. Ну і тепер можемо сміливо переходити до того, без чого неможливо уявити Сінгапур. До супердерев. І для більшого враження відвідати їх я вирішив ввечері. Я то в принципі чому планував свій маршрут так аж на вечір, тому що ввечері в 19:45 і в 20:45, тобто 2 рази в день відбувається світлове шоу ось цих супердерев, які існують лише в Сінгапурі. Тобто це є штучні дерева створені, які мають собі, по ідеї, самі ці світлові сонячні панелі, які заробляють ту енергію, щоб ввечері нам показати ось це шоу. І ось я зараз тут і будемо це разом спостерігати. Та поки ще шоу не почалося, я розкажу вам ще одну цікаву штуку про ці дерева. Окрім того, що вони мають сонячні панелі, ці конструкції ще й збирають дощову воду. Вода далі використовується для поливу рослин у парку. Тобто виглядає футуристично, а працює як частина справжньої зеленої інфраструктури. А ще знаєте, я вам дещо розкажу. Я купив на оцей місток, який є на цих супердеревах. Я дуже сильно розраховував, що я таки зараз прийду, вийду наверх на місток і прямо зверху познімаю і покажу, як світяться ці всі дерева. Якби я купив квиточок, все класно. Ну, попри те, що він не має конкретної години, він дійсний протягом дня, то тут ще є жива черга. Тобто зараз є 19:30, в черзі стояти півгодини. Це означає, що я пропущу перше шоу, їх є всього 2, в 7:45 і 8:45. Це означає, що спочатку я йду, певно, подивлюся це зовні, як це виглядає, а вже на друге шоу я стану в чергу і постою в чергу. Але майте на увазі, що якщо ви заплануєте це зробити так, як я, ввечері прийти і зразу попасти на світлове шоу, вам треба приходити набагато раніше, тому що черга буде ще порядка 30 хвилин. Внизу сотні людей, хтось сидить на лавках, хтось просто на землі. Шоу ще не почалося, а місця вже зайняті. Щодо самого шоу, я нічого не говоритиму, просто покажу. Бо деякі речі краще просто побачити. So pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show. Таке відчуття, бо що попав в частину від фільму Джеймса Камерона «Аватар». Це прям прикольне явище. До речі, подивитися це шоу знизу, так як зараз це я дивлюся, я абсолютно безкоштовно. Ну і зрештою, сам Скайвок я теж відвідав. Ну, скажу так, наверху, на цьому скайвоку, на цьому містку, досить класний є вигляд на саму цю Маріна Бей, на цей готель з яхтою. І звідси можна зробити класні фотки, я думаю. І в принципі, я не знаю, чомусь було написано, що тільки вроді як 15 хвилин можна тут тільки знаходитися. Я не знаю, ну а хто це сконтролює, теж не знаю. Тому що я, виходить, відстояв чергу, і це неможливо підгадати конкретно в момент шоу, щоб бути наверху. Тому я думаю, що моя вам порада, в першу чергу вам потрібно буде подивитися
прийти зарані, глянути зверху, оце як оглядовий майданчик, а вже аж потім знизу можна собі спокійно прийти і глянути знизу, глянути шоу. Знизу набагато гарніше це шоу виглядає, чим зверху. Знаєте, я от тільки зараз про це подумав, і от тільки зараз, чекаючи на це світлове шоу, що в принципі це є унікальне місце. Точніше, це навіть не одне, тут цілих два унікальних місця. Позаді мене відома Маріна Бей, ось цей готель з хмарочосами, там, де є ось ця така вигляді лодка. Переді мною Super Trees Grove. І це речі унікальні тим, що вони єдині на цьому світі. І ти їх можеш побачити тільки тут, в Сінгапурі. Чесно, бажаю кожному з вас просто оцю річ побачити також на власні очі. То, щоб передати це відчуття на камеру, на фото, це не настільки можливо, як відчути і побачити це вживу. Ну і раз ми вже побачили, мабуть, найвідомішу фішку Сінгапура, давайте я заодно покажу вам і головний символ міста. А ще кілька моментів, які мене реально здивували, бо в тій миті мені постійно хотілося дістати камеру і щось знімати. Ну а ще трішки, прогулюючись містом, і живий прямий приклад, можу показати. На рахунок штрафів і правил. Штраф за те, що ти тут і покурив в парку 2000. Штраф за те, що ти покормиш там пташок. Скільки тут не пише який штраф, але в принципі не можна кормити, написано. І зразу ж бачите, на слідуючому топі там є камера, на углі будинку теж є камера. Ось тут в торці, до речі, от я навіть не бачу, ще одна камера, ось там навпроти ще 6 камер. І я думаю, що з такими штрафами, з такою кількістю камер, в принципі, ти перестанеш кормити птахів, ти перестанеш курити в прилюдних таких громадських місцях, парках, невідведених зонах, мається на увазі. Хоча, чесно, прямо переді мною дядько, просто він сидить і, вроді якби незамітку покурює. Ось збоку мужчина теж, бачите? Він курить. Ну, не знаю. Коротше, на свій страх і ризик. Тобто, правила є, вони вроді якби дорого за це треба платити, але, як виявляється, мабуть, на це трошки закриваються очі, бо все-таки я бачу, що люди тут і курять. І це, а може це зона спеціальна тут для куріння, я не знаю. Хоча тут чітко було написано, що тут не можна курити. Та й взагалі, такої кількості заборонених знаків я не бачив ще ні в одній країні. Серйозно, вони тут всюди і різні. Причому не важливо, в якому районі ти знаходишся. Відчуття, ніби Сінгапур просто обклеєний правилами. Навіть тут, коло парку, так щоб розуміти, спочатку не міг зрозуміти, що це таке літає, а це по всій видимості коло цього Мерлін парку літає дрон з камерами. Він літає навколо над цією водоймою, що тут є над цією затокою. І це ж все моніторується. Навіть тут, де немає набудови вцепити камеру, так камера літає на дроні. Ну а продовжуючи прогулянку Сінгапуром і його основними визначними пам'ятками, можна дійти до Мерлін парку. І саме тут знаходиться символ міста. А ще це місце може бути цікавим просто глянути на те, як люди просто позують коло цього лева. Хтось робить вигляд, що він пісяє строю, хтось відкриває рот, ніби йому напускають фонтанчик, оцей лев в рот, хтось наставляє бутилочку, ніби в бутилочку набирає воду. Це теж унікальне таке свого роду явище. Так як люди перестали потім робити такі цікаві комедні фотки, то я вам зроблю, може не дуже вийде, я вам покажу, які я зробив, як можна у вигляді цього фонтанчика попісяти або з нього попити. Якось так. Та окрім фото, давайте я вам розповім, що саме означає цей символ і яке він має відношення до назви цього міста. Мало хто знає взагалом. Та чому мало хто знає? Мабуть, я це просто так сказав. Основний символ цього міста – це є лев і риба одночасно. Загалом на санскриті це досить має пряме значення до самого назва Сінгапур, тому що, якщо я не помиляюся, Сінга – це є лев з санскриту, а Пура – це є місто. І через що таким чином в нас є місто Сінгапур. Ось лев і риба одночасно. Ось такий цікавий факт. Якщо ви цього не знали, обов'язково поставте лайк цьому відео. Ну, а ми, в принципі, продовжуємо прогулюватися цим прекрасним містом.
Насправді це буде такий, я не знаю, мабуть, влог, я не перестаю дивуватися Сінгапуру. Глядіть, кондиціонер на вулиці. Кондиціонер на вулиці. Якби. Фух. Ну ладно, кондиціонер на вулиці Хреснов. Що ще хотів би розказати про Сінгапур і взагалі про те, що як він побудований, як тут все влаштовано. Насправді дуже цікава штука в плані того, що ти постійно йдеш, ці всі хмарочоси, вони в принципі, я не знаю, тут, мабуть, машина йде в секунду. Так от, я неправильно вийшов на дорогу зараз, як Волинь, після всіх остальних країн. Так от, світлофори, до речі, тут працюють. І що я хотів сказати? Унікальна штука є в тому, що ти постійно, оці всі хмарочоси, які є довкола, вони тобі абсолютно не заважають. Вони швидше тобі допомагають, якщо ти пішоход. Ти завжди проходиш зроблений отакий хмарочос, і він завжди має дашок. От я зараз наді мною є дашок. Інші зараз я кадри ставлю, я вам покажу. Ти постійно йдеш, тобто якщо би палило сонце, ти перекритий від сонця. Якщо би падав дощ, на тебе дощ не буде падати. Тут все продумано, все зроблено так, як для людей. Це є досить прикольно і це є дуже круто, що стосується Сінгапуру. До речі, самі вулиці, вони широкі. Машинам, я думаю, теж тут комфортно їздити, світлофори всюди працюють. Це абсолютно зовсім інший рівень Азії, ніж я бачив до зараз. Таке враження, чесне слово, в який час я знаходжуся в Сінгапурі, і якщо чесно, у мене склалося таке враження, що місто просто взяли, на світлофори, я почекаю, розкажу, що місто, як воно там 76-го року, як почало розвиватися, вони просто, чесно, відчуття, що таке враження, все, нафіг, знесли, і все наново переробили, взявши досвід всіх міст Європи, Америки, і взагалі всього світу, весь досвід до кучі зібрали, вклали і просто в одному маленькому цьому острівку у вигляді міста Карлика Сінгапур просто все видали, і місто нереальне, комфортне. Тобто все продумано, все зроблено, все для людей. І цим Сінгапур дуже сильно підкупає, це дуже класно. Але знову ж таки, вартість життя тут дуже дорога. Ну, а ще мій маршрут загалом побудований по Сінгапуру так, в рамці мого обмеженого часу, який є тут лише може бути, що я зараз відправляюся ввечері, і я відправляюся в сторону Маріна Бей променади. Так от, і загалом, якби я собі хоч поставив деякі там карти, помітки на карті, куди я хочу відвідати і далі, але так виходить, що я постійно завжди хочу дістати камеру і щось хочу показати, якусь унікальну фішку того Сінгапуру, тому що повсюди щось для мене є цікаве, нове, я хочу чимось поділитися, хочу щось розказати. Так от, зараз я відправляюся в сторону Маріна Бей променада, і вечоріє. Тут така велика кількість людей, які бігають. Я не знаю, я йду зараз, і ви завжди бачите на задньому фоні теж хтось біжить. Тут люди займаються спортом. Капець. Круто. Я впевнений, що в нас теж люди займаються спортом всюди. Але тут, попри оцю променаду, попри ту кількість, масово, багато, велика кількість людей. Збираються групами, бігають. І це теж насправді є унікальність цього міста. Я поки що знаходжу в цьому теж унікальність. Я не знаю, тобто чомусь в інших містах мені не хотілося про це говорити. Саме тут, саме зараз я бачу, я дістаю камеру і я хочу про це сказати. Я щойно говорив, що люди бігають, я не знаю, чи ви бачите там далі прямо, там взагалі люди в кінці займаються йогою, ще чимось, тобто якоюсь фізкультурою, фітнесом. На велосипедах їздять. Тобто, то лі в них привичка така, знову біжить, ввечері треба чимось займатися, або, я прийшов туди, там, де люди бігають, і ця променада не для пішоходів, таких, як я йду, а чисто для якихось спортсменів. Мені не хочеться перехвалювати це місто в черговий раз, але просто зверніть увагу, навіть в зонах, де люди займаються йогою, в них зверху є вентилятори. Потім ми дивуємося, чому азіати так довго живуть, чому азіати такі ході, або, наприклад, я там, поки піднімався в Малайзії на Батуків, я був вже давним-давно запеханий, а дивився, вже старі бабки, дідусі ще досі спокійно вилізли і навіть не запехалися. Тому що вони всі тут займаються спортом навіть на старі коліна, йолки-палки.
Мабуть, нам треба з цього брати приклад. Наступна зупинка Літл Індія. У багатьох путівниках цей квартал зазначається як must visit у Сінгапурі. Тож я вирішив перевірити, що в ньому такого особливого. Знаєте, от може статися така цікава історія, от так як мене. В Сінгапурі ти, в принципі, маєш обмежену кількість часу. Так як ви вже знаєте, я приїхав транзитом і я хотів от сьогодні ще щось знімати, ще щось показувати. Конкретно зараз я приїхав в район Літл Індія в Сінгапурі і падає дощ. На вулиці падає дощ. І знаєте, я не знаю, що вдасться зняти, що вдасться показати. Зараз вже період, сезон дощів мав би закінчитись тут, але сталося як сталося. Що я ще зараз можу тут побачити, показати, я в принципі ще сам не знаю. Я надіюся, що він перестане, але по прогнозу погоди він мав би падати цілий день, на жаль. Тож є ймовірність, що трошки план зміниться, може відправимось в якийсь торговий центр, може ще кудись, ще якісь цікаві місця пошукаю, щоб показати. Ну, а що хотів би сказати, і саме перше враження, яке склалося, що цей район, він такий трохи брудніший, тут є зовсім інший запах, і знаєте, цей Сінгапур тут трошки інакший. Дощ трохи послабшав, тож з'явилася можливість нормально прогулятися Літл Індія. І чесно скажу, ціни на речі тут, мабуть, були найдешевші з усього, що я бачив в Сінгапурі. Та моя основна ціль – один з найстаріших індуїзьких храмів, назву якого я навіть не намагатимусь вимовити. Щоб зайти у цей храм, потрібно вдягнути саронг – накидку, яка прикриває ноги. У попередньому храмі в китайському кварталі я цього не зробив, що, як виявилось, було помилкою. Знаєте, на цей раз я вже такої помилки не зроблю, я вже побачив це в іншому храмі, ось, що потрібно брати таку ось накидку, не можна вдівати її на ноги, я не знаю, як це робиться. Перший раз це роблю. Це спідниця? Як я це маю вдягнути? Це для хлопчиків. А це спідниця, я це маю вдягати? Ну блін, давайте я зроблю це так. Коротше, унікальний контент. Підписуйтеся, щоб бачити такого більше. Я ще так ні разу не робив. Босий в спідниці. Ну тепер можна відправлятися, подивитися, що є в цьому храмі. Це теж один з найстаріших індійських храмів. Все, що можна сказати, радує, що я не один такий в спідниці, що тут ще є такі ж самі люди в спідницях. Це, що можу поки що сказати, це розбігаються очі. Це ціла куча яскравих кольорів всюди. Це люди щось роблять, люди десь сидять, люди щось лежать. Я поки що не розумію, що відбувається. Як виявилося, зайшов я у храм саме у момент проведення якоїсь релігійної церемонії або молитви. Люди робили пожертви, приносили їжу, квіти і підносили їх божествам. До речі, оці квіти, які використовують для підношень, я ще до цього бачив, яких продавали просто навпроти храму. А загалом враження були дуже змішані. Діти бігають, хтось просто сидить, хтось лежить на підлозі і щось молиться. Це зовсім не те, що ми звикли бачити у класичних релігійних просторах. Чесно, я якби навіть хотів, я не розумію, я не знаю, чи я би зміг вивчити ці традиції, я не розумію, що відбувається довкола, там різні молитви читаються, люди сидять, моляться, хтось лягає, ще раз повторюю, крутиться, це є унікальний досвід. Мабуть, треба пильнувати години, в які сюди варто приходити, тому що дуже велика кількість місцевих, тут взагалі майже дуже мало туристів і що ще можу сказати, а я, мабуть, виходжу не тою стороною, що йолки. Так от, і, до речі, які дзвоники цікаві. Коротше, не знаю, чи варто було це робити. Так от, і треба, мабуть, пильнувати час, щоб не заважати місцевим, бо зараз відбувається якась служба в місцевих, всі якісь там проводять ритуали, і я ловив там такі досить місцями неприємні погляди, і щось люди говорили, мені здавалося,
Чомусь я думаю, що на мене, бо я ходив там з камерою. Но, я вам зняв унікальні кадри з цікавого храму, тож я думаю, це однозначно заслуговує, щоб ви поставили лайк цьому відосу. Ну і після цього храму я зрозумів, з мене вистачить. Індійський квартал з його так званим колоритом трохи втомив. Тому перед тим, як ми підемо далі, я все ж таки хочу показати вам момент, у якому я поділився чесно, що я реально думав і відчував тоді. Бо мені важливо, щоб відео було не тільки красивим, а й правдивим. І якщо ви раптом плануєте сюди заїхати, щоб чітко розуміли, чи варто вам витрачати на це свій час, чи ні. А ще я би хотів звернутися, от я зараз ще досі йду по індійському кварталі, і знаєте, ми в Сінгапурі, в найдорожчій країні світу, тут є супер чисто, тут є мільйон штрафів, мільйон заборонів. І знаєте, що саме цікаво? Типу, не можна викидувати сміття, написано, не можна там, прямо поняття, мочитися на вулицю. Але весь прикол в тому, що в індійському кварталі брудніше, ну тут реально брудно, тут, знаєте, такий запах специфічний індійський. І от мені от просто цікаво, от індійці, от які вони подорожують світом теж, вони живуть навіть в тому самому Сінгапурі. Я впевнений, що вони їздять по різних кварталах. Ну невже їм самим не є приємніше, наприклад, якщо вони є десь там, де є чисто? Чому вони просто не можуть теж бути охайнішими? Типу, я не говорю, що прям всі з них не охайні, але, ну чомусь так виходить, чомусь так видно і... Не знаю, коротше. А це ще я не бував в Індії. Я собі навіть не можу уявити, що відбувається в самій Індії. Ну а так як падає дощ, насправді нічого іншого цікавого я не придумав. Та в принципі це в мене було в планах ще показати, як такий ринок, який називається Багі Стріт. Насправді це є один з найбільших таких ринків, які є в Сінгапурі. Тут можна придбати велику кількість сувенірів, тут можна поїсти всякий різний стрітфуд. Коротше, це є, знаєте, така вуличка, щоб відчути такий от прям місцевий колорит. Раз ми вже тут, то йдемо хоч глянемо ціни, які існують на цьому Багі Стріт маркеті. Зможемо прийти глянути, яка вартість футболок або сувенірів. Тож, такого плану футболки скільки? $18. Також, в принципі, і сувеніри теж недорогі порівняно зі всіма іншими місцями. Тут, тобто $3 за сувенір, це теж добре. Тут є ось розпродаж футболок. 12 за одну. Не знаю, жінкам може цікаво. От сумки по скільки? 18 сінгапурських доларів, деякі з них по 22. Якщо зламалася валіза, можна придбати ось валізу меншу, більшу. Це, до речі, прикольний рюкзак. Дивись, виглядає великанський рюкзак, всього-навсього за $18. Це реально здоровий, класний рюкзак, $18. Окуляри теж від $7. Жіночі, правда? Ну, $7. Ну, все, що можу сказати, ціни, типу, якщо чесно, ну, типу, вони тут і досить не сінгапурські. І якщо вам цікаво щось придбати, пошопитися в Сінгапурі, або так як мене застав дощ, і ви не знаєте, куди дітися, я думаю, що на цьому маркеті ви знайдете, як погуляти, пошопитись за класну ціну. А ще ми зараз з вами відправляємося, ми попробуємо всякий різний цікавий стрітфуд, тому що тут теж це є. Так, я знаю, я вже казав, що про їжу буде окремий ролик. І буде. Там я покажу вам справжні хоукер-центри. А тут такий собі невеличкий перекус з невідомими для мене стравами і дивними назвами. Also, I would like to try this Hakka Abukas yam cake. This one. Chili? Little bit. And also 1 cup of corn with condensed milk. That's all. Yeah. Yes. Little bit. No. And 1 cup of corn with condensed milk. Кукурузка. Thank you.
Коротше, кукурузка. Прикинь собі просто смачну кукурузку, взагалі саму цукрову, з маслом, а її забафали ще солодом. Гей, я люблю такі смаки, коли просто маєш розрив шаблонів. Коли ти щось їсиш перший раз, так як я в Малайзії їв сендвіч з яєчком, з куркою, і туди таку дольку апельсина чпанць. Це зовсім інші смаки. Коротше, пробуйте всякі різні. Я зараз буду шукати місце, де я зможу попробувати і... Блін, це має бути цікаво. Трошки єдиний мінус є, що в цьому ринку я не знайшов, де це можна поїсти. І я, в принципі, зупинився там, де є фудкорт, а надіюсь, не виженуть, бо тут не можна брати вулицю, яку ти придбав там, бо я так зрозумів, що там лише їжа на винос. Але давайте це пробувати, коротше, поки є можливість. Почнемо з цього такого цікавого пельменя. Почав я з хака сункуех. Надіюсь, я вимовив вірно. Це щось середнє між нашим звичайним вареником і дамплінгом. Прозоре тісто, всередині капуста з грибами. І приготовлене це на парі. Легкий і ароматний перекус. Ідеальний, щоб почати. І чесно, хочеться ще. А от далі хака абакус ям кейк. І ось слово кейк тут взагалі не в тему. Ніякого торта тут немає. Це тепла, трохи клейкувата суміш із старокульок, диких грибів і зелені. Виглядає дивно, але от на смак дуже навіть. Один із тих випадків, коли не зовсім розумієш, що їси, але зупинитися складно. Ну а заїмо, коротше, це все ми зараз солодкою кукурузою. Саме зараз мені дуже цікаво, хто ще з вас їв кукурузу з маслом і зі згущеним молоком. Пишіть в коменти, чи є такі люди. Ну а ввечері весь Сінгапур і туристи, які в Сінгапурі, мені здається, вони приходять на вуличку Clarke Quay. Тут, в принципі, дуже класне атмосферне місце, тут гарно все підсвічується, тут є ресторанчики з живою музикою, тут є різні бари з звичайною музикою. Також ви можете знайти тут різні круїзи по річці, точніше по затоці, які тут є. Тобто це просто така класна вечірня локація, де просто можна провести гарно вечір, щоб замість того, щоб бути вдома, скажімо так. Це місце варто відвідати, щоб доповнити своє бачення про Сінгапур і побачити інший, розслаблений бік цього міста. Ввечері набережна оживає. Вогні, музика, люди в барчиках, підсвічені дерева – все ніби створено для атмосфери легкого вечірнього чілу. Це точно не тільки про тусовки. Тут просто приємно прогулятись, особливо вздовж річки. Також, якщо є бажання, то тут можна забронювати річковий тур, а стартує він прямо звідси і проходить повз головні локації в центрі. А ще я тут вперше побачив щось максимально неочікуване – автомат з каменем передбачень. Наче з якогось фільму 90-х, і звісно не міг не спробувати. Я ще такого не бачив. Тепер це треба впихнути руку. Ну, я вже впихнув. Воно малює мої лінії чомусь. Це така загадкова фігня на самом деле. Я не знаю, ну типу я взагалі вже не планував що-небудь знімати на цій вулиці, я ще просто гуляю. І зустрів ось такий от цікавий монумент. Коротше, забери. Ну? А, воно вже вилізло. Інколи дороги не є настільки важливі, як кінцевий результат. О! Друже, що ти мені хотів цим сказати? Не знаю, ну коротше, цікава штука, я хотів це попробувати, так що... І останнє місце, яке я покажу вам сьогодні, не менш цікаве, на мою думку. Як вам це? Це парк
китайської міфології Хавпарвіла. І знаєте, що саме цікаво? Ці всі класні скульптури, цей весь цікавий парк, я не знаю, тільки вхожу, мені він вже подобається. І вхід сюди є безкоштовно. На території цього парку також знаходиться і музей, але цей музей є вже платний і він відкритий там в деякі определені години. Ми ще зараз розберемося, як це працює і скільки це коштує. Але поки що давайте розглядати ці всі скульптури, будемо дивитися, що є в цьому парку, і потихеньку оглядати це все. Бо виглядає це все дуже цікаво. Ці інсталяції дуже цікаві, дуже круті. І це все, знаєте, це все є, китайська міфологія. І одна з перших і цікавих ось така статуя експозицій в цьому храмі – це є статуя Будди, що усміхається. Насправді, його великанський живіт говорить про те, що він несе багатство і статки, а посмішка – це те, що він несе щастя і радість людям. Тут десятки, а може й сотні сценок з міфів, легенд, народних повчань. І я навіть не знаю, як це правильно назвати – діорами, інсталяції чи сцени. І так як мені ця тема близька, то я з радістю ходив і оглядав все довкола. Одним словом, дуже атмосферна і водночас трішки сюрреалістична прогулянка. Скульптури Будди, різних духів, демонів і мудреців. Усе це разом створює мікс, в якому губиться логіка, але виникає цікавість. А що тут забули японські сумоїсти? Да, фіг його знає. Взагалі-то це парк китайської міфології, а... нехай. А от це є одна з діорам, яка представлена взагалом в цьому тематичному парку. Ця легенда є про мадам Білу Змію, загалом вона є демоном в даному випадку. І що саме цікаво, вона влюбилася в якогось там звичайного чоловіка Сюсяня. І знаєте, що саме цікаво? Я десь недавно просто бачив випадково таке кіно, і я бачив цю всю ілюстрацію. Не знаю, ви можете... Я не пам'ятаю, як це кіно називається, але оця вся ілюстрація, що там люди тонуть, що вони там боролися за свою любов, наслідки і сприйняття загалом цілого світу, воно цілком передається в цих картинках, от в цих ілюстраціях. І чесно, я не очікував це тут побачити. А ще враховуючи те, що я недавно бачив ось таке кіно. А ці три молодці, це, я так зрозумів, боги. Перший маємо Шоу, це є бог довголіття. Другого маємо бога, це в нас є Лу, це є бог багатства. І третій бог є Фу. Як би це не було, але він символізує багатство. Ось таких от три пацана є в цьому парку. Ще знаєте, я не дуже багато читав книжок загалом з нашої літератури, але оця сценка, от гляньте, от там дитина тягне її за троси, ось тут збоку та з мечом сховалася, тут ті щось там б'ються, причому це жінки з бабусею. Знаєте, чесно, я абсолютно не знаю, що це таке є. Як по мені, це є сценка з нашого, знаєте, такого літературного твору «Кайдашева сім'я». От тут, чесне слово, чесно, от прям всі між собою б'ються, очі випадають, вилки впікають. Тільки дитина кричить і за троси тягне. Ладно, повеселилися, можемо йти далі. А ця сцена, це взагалі, по ідеї, показ, прямий приклад унікального поєднання взагалі гумору і міфології одночасно. Тому що там ось дідусь мудрець, ось русалки з цицьками і, в принципі, вони всі рядом. Як би там не було, дідусь це йдеться мова про мудрість, жінки, русалки китайської міфології, це є спокусниці і вони були дуже небезпечними, але вони це все якось і поєднали. А ця цікава сценка, знаєте, тут би мало бути 10 кругів пекла для людей, і якщо б один з таких пеклів виглядало, що тебе будуть потім тримати жінки силою в тому пеклі, я думаю, чоловіки би не відмовилися, але насправді мораль тут трошки інша. Це монах, якого спокусили сюди жінки-демони, і вони хотіли отримати безсмертя. І цей монах називався Тріпітака, і його врятував насправді цар Вуконг.
Знаєте, дивлячись на ці всі діорами, ці всі сценки, на цих всіх богів, на ось цей китайський такий міфологічний цілий парк специфічний, все, що я можу сказати, знаєте, ми всі якось зустрічалися, мені здається, так чи інакше, я, мабуть, ви в тому числі, з частинками китайської міфології. Той ж самий Вуконг, ми його вже, у цього царя ми знали, про Тріпітаку також ми чули, про це, що я дивився, про жінку Біла Змія. Якимось чином, так чи інакше, нас та китайська міфологія, вона доторкалася. І саме тут, в цьому парку, я зрозумів, наскільки це все, це все є одне, це все стосується цієї китайської міфології. І якби я не відвідав цей парк, мабуть, я би це так не сприйняв, як це зараз сприймаю. А ще, якщо так сталося, що ви маєте більше часу, як я, ви в Сінгапурі там на довший період, і ви в Сінгапурі разом зі своїми дітьми, і щоб якось весело провести і їм час погуляти, і ви щоб вдома не були, то тут є цілі ось такі бесідки, де можна зупинитися, зробити пікнік, вигуляти дітей, щоб вони викричилися, вишуміли, вибігали всю свою енергію і додому прийшли спокійні спати. Це за умови, якщо ви приїхали сюди з дітьми. А якщо ні, то тоді вам потрібно обов'язково більше і більше дізнаватися про це прекрасне місто Сінгапур. Знаєте, прогулюючися в цьому тематичному китайському парку, точніше, китайської міфології в тематичному парку, в мене виникло дуже цікаве запитання. В школі ми вивчали грецьку міфологію. По крайній мірі, там, де я вчився, в моїй школі ми вивчали грецьку міфологію. І, знаєте, це було досить цікаво, це було захоплююче, коли я вивчав грецьку міфологію. І, насправді, мене це теж надихало поїхати в Грецію. Але чому ми ніколи не читали, не вивчали китайську міфологію? Я не знаю, є хоч хтось з вас, хто дивиться мої відеоролики, хто тут вивчав китайську міфологію? Можливо, це було під час шкільної програми, можливо, вам просто було окремо самим цікаво. Але мені реально дійсно стало цікаво. Чому? Ми це не вивчали. Тому що це для нас взагалі настільки далеке, або воно настільки не має вагомості в світі. Хоча я не вірю в це, велика кількість китайців овер дофіга. Китайський Новий рік святкується по всій Азії. Ось така історія. Ось таке в мене запитання. Тепер давайте підведемо якісь загалом підсумки про Сінгапур. Сінгапур, як по мені, він є досить лояльний до бюджетного туриста. Чому я так вважаю? Тому що всі основні визначні пам'ятки ти фактично отримуєш безкоштовно. Що ось цей тематичний парк, вхід безкоштовно. В Garden by the Bay, що ми ходили дивитися на Super Tree Grows, це шоу, теж є безкоштовно. Можна безкоштовно погуляти по Мерлін парку, можна безкоштовно погуляти по Маріна Бей, в цьому променаді. Можна також безкоштовно сходити в ботанічний сад. Загалом, тобто, велику кількість розваг Сінгапур пропонує безкоштовно. За винятком, що вам буде дуже дорого, мабуть, це проживання. Сінгапур, за що так дорого? Чому? Залишаються питання. Я отримую 16 квадратних метрів, навіть менше, 15. І я плачу 220 сінгапурських доларів за ніч. Це дуже дорого. Що стосується їжі, дивіться, їжа, ти можеш поїсти дуже дорого, ти можеш поїсти дуже дешево. Все в залежності від того, вже з яким бюджетом ти сюди приїхав, що ти хочеш їсти і як спробувати. Про їжу я вже говорив, дивіться мій інший ролик про хокер-центри. Можна поїсти багато, дешево і причому дуже смачно. Транспорт. Сінгапур, я не знаю. Що тут говорити? Вони ідеально продумали систему транспорту, як по мені, що стосується метро. В кожних пару 400-500 метрів ти маєш спуск в метро, і ти можеш пересісти, ти можеш поїхати в будь-яку частину самого міста. І це зручно. Це зручно і недорого. В завершення, мабуть, ви зараз побачите загальний підсумок, скільки я потратив за повних 3 дні, перебуваючи в Сінгапурі. І ось такі реальні були мої витрати. А на завершення, що би я хотів сказати? Для мене Сінгапур – це місто залишило враження таке, що я би сюди хотів повернутися ще раз. Я би хотів би сюди повернутися, знати
трошки більше, мабуть, про саме місто. Я би хотів би знати, як живуть місцеві люди. Я би хотів знати, чим займаються місцеві люди. Тому що насправді великої кількості туристів, як таких, я тут не знайшов. Ну, мені чомусь здається, що їх тут не дуже багато. Велика кількість китайців, дуже мало європейців, українців, взагалі нікого тут не зустрів. І я би дуже сильно хотів повернутися в це місто. Мабуть, навіть ще більше, ніж в Париж або будь-яке інше місто Європи. Мені Сінгапур особисто дуже зайшов. А від вас, що би я хотів попросити? Якщо вам сподобався мій ролик, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам подобаються поради, які я вам даю, якщо вам подобається слідкувати за моїм контентом, що я роблю, підтримайте мене. Підпишіться на канал, вліпіть вподобайку, і ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!